Солдата Червоної армії Івана Зайця перепоховали у Лебедині. Російські пошуковці знайшли його останки у квітні цього року на території Ленінградської області. Сьогодні уродженця Сумщини провели в останню путь. Що вдалося дізнатися про загиблого, розкаже Катерина Ворона. Боєць Заєць Іван Антонович, уроджений з міста Лебедина, загинув у квітні 1942 року під час Люблінської наступальної операції у ході німецько-радянської війни. Через 75 років пошуковою групою знайдений і повернутий на батьківщину. Знайшла останки солдата пошукова група «Набережні Челни» з Росії. На місці розковок був бій. Разом із Іваном Зайцем тоді загинули близько 100 тисяч солдатів Червоної армії. Пошуківці поруч із сумчанином знайшли останки ще 10 червоноармійців. Відомо, один із них теж був із України. Зі мною, як з міським головою, зв'язалися представники пошукового загону з Татарстану, які знайшли останки цього нашого земляка. Коли вони запропонували поховати його там, у їхніх братських могилах, ми все-таки запропонували повернути його додому. Ідентифікували особу солдата за медальйоном. Попри те, що минуло понад 75 років, він зберігся. На ньому ім'я та адреса, звідки родом. Нащадки загиблого досі живуть у Лебедині. Була похоронка. Коли я ще маленький був, тільки навчився читати, я її читав. Тріугольник був, читав, що храб геройський загинув він під Ленінградом. І все. Точно місто. Коли, що, ми... Не знаємо. Бабуся завжди чекала його, хоч і була похоронка. Молебень за покійного відправили у храмі Пресвятої Богородиці. І з земляком прийшли попрощатися жителі міста. Святі безсмертні, помилуй нас. Далі траурна процесія рушила до Троїцького кладовища. В останню путь героя проводжали з військовими почестями. Отче наш, що єси на небесах. Катерина Ворона, Владислав Бурнаков. На часі новини.